З вами зараз в селі Рунівщина, біля місця, де буде у вересні цього року відзначатися пам'ятна дата. Причому хочу зазначити, що пам'ятна дата, яка відзначається на державному рівні. Тобто це дата 140 років від дня народження нашої видатної постаті, нашої громади Михайла Гаврилка. Про нього можна багато розповідати, але дещо про це скажуть мої колеги. Моя основна задача – те, що ми організували в цьому році встановлення на цьому місці, де ми знаходимося якраз зараз, пам'ятного знаку до цієї визначної дати. Проходило громадське обговорення, голосування, були враховані багато пропозицій, зауважень щодо саме цього пам'ятного знаку. Тому що, як ви бачите, 10 років по тому було встановлено лише камінь, де чітко зазначено 130 років від дня народження. Але наша сесія сільської ради на цьому тижні прийняла таку програму, надзвичайно важливо, скажімо, зараз це про збереження культурної спадщини та відновлення національної пам'яті. І саме цією програмою наша Новоселівська громада запроваджує, скажімо так, заходи стосовно того, щоб наші історичні події, наші історичні діячі, наші воїни, які поклали життя за нашу землю, були дійсно увіковічені в пам'яті для прийдешніх поколінь. Стосовно Михайла Гаврилка, це митець, як зазначено, от я можу показати на остаточному ескізі того пам'ятного знаку, який буде встановлений. Максимально ми відобразили його життєвий шлях. Тобто це видатний скульптор, хорунжий, атаман Української Народної Республіки, скульптор. І от якраз, якщо тут видно, це лише ескіз остаточний, про який підтримала наша громада, тобто ми відобразили історичний герб Української Народної Республіки, який він є. Червона калина – символ. Дані про Михайла Гаврилка, хто він є був. І основне – це шабля і стек. Це уособлення його діяльності. Тобто і шаблею, і стеком. В нашому селі Рунівщина, прекрасне село, є музейна кімната, де якраз зібрані матеріали про Михайла Гаврилка, його бюсти. Ми з вами відвідаємо цю музейну кімнату, більш детально ми подивимося про його життєвий шлях, що з вами зібрано про Михайла Гаврилка, але теж це лише музейна кімната, тому що згідно даної програми, яку ми прийняли на сесії, у нас заплановано тут відкриття музею, якраз музею національної пам'яті, збереження культурної спадщини імені Михайла Гаврилка. От коротко.